більше по грі сьогодні, ніж ходи на мою сторону. По підсумку сезону, тому що підсумки сезону, я думаю, що якась окрема. Ну, не сезону, мається на увазі цієї осінньої частини. Ну, за рахунок чого сьогодні все ж таки перемогли інгулець? Ми настраювали хлопців на те, що це потрібно було взяти реванш за поразку там в Петрово. Ви ж пам'ятаєте, ми 3-1. Вони нас обіграли там, хлопці виходили налаштовані на те, щоб дійсно доказати, що ми команда і ми можемо вирішувати завдання, котре поставило нам керівництво клубу. Я дуже вдячний хлопцям. Це була остання гра в нинішньому році, і ми порадували своїх численних вболівальників. Тому час переповняють всіх емоцій, все дуже добре, я вдячний. І ви ж бачите, принесли праздник, хоч і невеликий, а праздник городу якийсь принесли. Ясно. Як налаштовували команду перед другим таймом? Може ви виходили в більшості на другий тайм? Ви знаєте, ми дуже опасалися цього, тому що такі команди бувають опасні, які грають в меншості. Але добре, що все зробило, вони виповнили нашу установку, тому що там на флангі Шутов довжен був взяти ініціативу на себе. Він це зробив, забив важливий м'яч. І потім ми вже чітко контролювали гру, але це вже була так гра, що, скажімо так, що. У цій осінній частині якусь оцінку можете поставити там, ну, за 5-бальною шкалою? Десь 4 з плюсом. Які далі плани зараз? От, чим команда буде? Вже відпустку йде? Чи яка відпустка? І коли з 1 числа ми виходимо в відпустку і 10 грудня плануємо зібратися на перший тренувальний збір, де він буде проходити, якщо не можу сказати, це питання до керівництва клубу. Але 10 грудня будемо збиратися вже на збори. Скотського сьогодні випустили на 20 хвилин, потім замінили. З чим це було пов'язано? Він не попав в гру, таке буває. Дякую. Все, дякую вам всім.